І про перемовини у Стамбулі говоримо далі із гостем нашого ефіру. Це кандидат політичних наук Олексій Буряченко. Пане Олексію, доброго вам ранку. Ну і одразу дозвольте почути ваші короткі враження від вчорашніх перемовин. Чи побачили ви оте так зване світло в кінці тунелю? Ну, перш за все, доброго ранку. Рада вас бачити та чути. Навзаєм, пане Олексію. Так, це ми маємо робити по можливості дійсно кожного ранку, тому що зараз дійсно такий час. Ну, давайте по перемовинам. Дійсно, можна констатувати, що якийсь обережний оптимізм визивають дійсно результати цих перемовин. Більше того, ми бачимо, що наша перемовна група і долучені експерти, вони насправді напрацювали потужні пропозиції, потужний пакет документів. В тому числі це підтверджує навіть і російська сторона, тому що вже навіть з їхніх джерел, від їхніх членів делегацій офіційних, від того ж Фоміна, в тому числі, вперше за, скажімо, раунди цих перемовин ми почули реальну ініціативу на зустрічі президентів. Тобто це насправді вже говорить про предметність переговорів, про професійність перемовин і про те, що українська позиція, вона, ну, як мінімум, сприймається. Тобто в нас йде діалог. Зрозуміло, що це вдалося досягти завдяки дуже успішній роботі Збройних сил України, дієвих санкцій від наших міжнародних партнерів, ну і нашої синергії на всього українського суспільства. Ну і, звичайно, позиції дипломатів, та, мовити, професійна їх робота, вона також на височенному рівні. Ну і, скажімо, завдяки перемогам Збройних сил України безпосередньо, завдяки силі нашого народу. Пане Олексій, тут якраз питання. Так. ЗСУ перемагають, народ доводить своє право на існування український, і він не збирається цього права відступати і позбуватися, навіть під бомбами і під кулями. Між тим, історія війн показує, що вони завжди закінчуються саме переговорами. Правильно? І з повітря ми себе захистити не можемо. Тобто, тоді, які тенденції ви вбачаєте, мають бути далі? І президент Зеленський сказав, попри те, що переговори є позитивні зрушення, між тим буде довіряти конкретним діям. Якими можуть бути ці конкретні дії? Тому що попри те, що говорили про відведення від Києва, ми все одно прокинулися в вибухах. Так, звичайно, довіряти російській стороні про те, що десь вона говорить, або навіть її офіційні представники, я тут погоджуюся абсолютно з президентом України Зеленським, точно не потрібно. Але разом з тим, чи потрібно вести дипломатичний перемовний трек заради того, все ж таки, щоб активна фаза завершилась, 100% так. І тим паче запропоновані Україною умови, скажімо так, гарантії безпеки і нової архітектури безпеки, вони є насправді надзвичайно сильними. Вони є надзвичайно більш сильними, ніж там, припустимо, гарантії від Радбезу ООН того ж, де є право вето в Російської Федерації, чи від 5 статті НАТО, де також потрібно, відповідно, по-перше, консолідоване рішення усіх членів, а по-друге, оцього временного відстані по остаточному прийнятті рішення в НАТО також там немає. В пропозиції України це саме 3 доби. На протязі 3-3 діб, в разі чого, там, війни, спецоперації, будь-чого, йде дипломатичний трек, а потім України починають закривати небо і, відповідно, надавати всі умови зброї. І Російська Федерація, як один із гарантів в даному випадку, не мають права вето в будь-якому випадку. І дуже потужні країни пропонуються в цей пул війти, це всі країни без ООН. Ну і ще пропонується, наскільки я розумію, Німеччина, Туреччина та Ізраїль, які приймають максимально активну участь в даній перемовній фазі. Тому ми бачимо, що зараз дійсно Україна досягла під час цього перемовного процесу значних дипломатичних результатів, і що Російська Федерація вимушена, і я тут з вами абсолютно погоджуюсь, перш за все, завдяки успішним діям Збройних сил України, вимушена, так би мовити, говорити на рівних з українською стороною і вимушена
так би мовити, втрачати свої дипломатичні позиції. Тому що вони навіть за результатом вчорашніх перемовин, навіть російські офіційні представники делегацій в соціальних мережах самої Російської Федерації піддалися надзвичайно високому хейту, і було там дуже багато негативних слів сказано якраз напроти їхніх делегацій, що вони вже стали бандерівцями і там не зливають інтереси Російської Федерації. А що ж їм робити залишається, якщо українські збройні сили ефективно працюють, якщо санкції міжнародні знищують економіку Російської Федерації, якщо ми як один синергетично працюємо для одної цілі, щоб перемогти окупанта і щоб вони б залишили українську землю, та нічого не залишається, як поступатися своїми базовими позиціями. Ну і, власне, і приховати смерті майже 18 тисяч військових російських, напевне, складно, попри те, що матері кажуть, що довірили цих військових і будемо терпіти в руки Володимира Путіна. Дуже коротко, будь ласка, пане Олексію, про зустрічі, про можливість зустрічі Путіна, Байдена, Зеленського і Путіна. Про що має йтися? Хоча Байден і Зеленський заявляють свої умови цих зустрічей. Дивіться, насправді це надзвичайно високий рівень зустрічі, і в будь-якому випадку усі позиції мають бути погоджені ще до цієї зустрічі. Але ми бачимо, що вже, звичайно ж, дипломатичний трек відбувається і між Україною, і Росією, а Україна постійно, і пан Зеленський, президент України, на постійному контакті з Байденом. А перш за все, питання припинення вогню – це раз. І два, це нова архітектура безпеки, в якої дійсно про США, яку ви сказали. Дякуємо, пане Олексію. Дякуємо вам. Нову архітектуру безпеки Україна прописує своїми життями. Олексій Бірченко, політолог, був з нами на зв'язку.